За минулу добу на Донбасі 5 разів порушували режим тиші. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Позиції наших військових обстрілювали із заборонених Мінськом мінометів, а також гранатометів та кулеметів. Один український боєць отримав травму. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Лавинок. Селище Зайцеве. Час від часу ми чуємо якісь вибухи. Ось, будь ласка, лунають кулеметні черги. На жаль, ворог не дотримується режиму тиші, а коли сутеніє, армійці кажуть, вогонь бойовиків стає набагато щільнішим. Тут немає жодного вцілілого будинку. Колись родючі поля перетворилися на мінні, а звуки боїв стали постійним акомпанементом. Ночі теж движення, снайпера бувають, працюють. Зайцеве – шостий рік війни. Лінія фронту перетинає це селище. Колись затишний куточок на околиці Горлівки. Люди селилися тут подалі від міської метушні. Мали господарства, обробляли землю. Нині в Зайцевому залишилося зо півтори сотні люду. І щороку їх меншає. Жителі не витримують сусідства з війною. На покинутих подвір'ях гуляє вітер. З ПКМ пострілюють. Ну, буває РПГ прилітає, чи мінка, чи що. А нерідко буває і так, що вкупі із снарядом реактивного гранатомета з того боку прилітає ще й ціле послання. Якось таке, наприклад, його хлопці отримали нещодавно. Що не прийдуть, на всіх уб'ють. Текст у кращих традиціях ворожої пропаганди. Вони вірять в телевізор, який їм показують, слухають ці новини. І що їм говорять, то вони бачать, то вони слухають, то вони думають. Армійці натомість із цього тільки кепкують, передають привіт автору, радять йому скласти зброю та піти вчитися грамоті, адже це важливіше. Так, не беба. Двойка вам, ребята, не здали. Писати відповідь туди хлопці не будуть. Кажуть, доставка послання з нашого боку нині проблемна. В прошлому году у нас були більш розв'язані руки насчет ответа. А тепер ми соблюдаємо режим тишини і тому не стріляємо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер».